Більше 1400 бійців АТО у черзі на отримання земельних ділянок у Луцьку. Майже всі – жителі обласного центру. Землі у місті під забудову практично немає, отож протягом 3 років муніципалітет виділив тільки 27 ділянок. Першочергово ми даємо сім'ям загиблих АТО, які призивалися від міста Луцька, які були приписані в місті Луцьку. І в нас в місті Луцьку не отримало ще 2 сім'ї, яких їхні близькі загинули в зоні АТО. Я думаю, що в короткі терміни ми ці ділянки обов'язково будемо надавати. Тільки після того, як земельні ділянки отримають сім'ї загиблих атовців, на наділи можуть розраховувати ті, хто повернувся зі сходу пораненим. Чергова прийшла у міську раду просити житла Світлана Федотова. Після АТО її син не може ходити. На війні йому розірвало ногу. Хлопець переніс 24 операції, 6 з яких в Ізраїлі. Та й для нього наділ поки лиш мрія. 9-й поверх у нас буває, що не працюють ліфти. Дуже часто у нас таке буває. Ходити він не може, тому що у нас важкі поранення ножок обох. Це дитина з Іловайського котла. Обіцяються, з 14-го року відписують нам. У муніципалітеті кажуть, що після об'єднання Луцька з Прилуцьким проблема виділення земельних ділянок повинна частково вирішитись.